Вітаю, друзі! Ну що, мої фіалочки і інші рослинки готові на виставку, яка буде починається завтра, тобто 16 травня, будинки архітектора. Показую, ось що я зібрала для вас, тобто чекаю, тому і чекаю на вас. У мене тут не тільки фіалочки, от це сеянець стрептокарпуса, ось стрептокарпуси є. Ось, от фіалочка заховалася. А далі назви і все, подивитись, міні-фіалочки є. От іще стрепсик є. Ось такі я зібрала для вас міні-стрепси і стандартні фіалочки. От вони всі. Назви побачите тільки на виставці. Це в мене все, що відноситься до гіснерієвих. О, забула взяти таку примуліну гарну. Бачите, які листочки? Може, пару примулінчиків візьму. Так, і тепер у нас, вон, бачите, у мене трейлери є, хіміра полістує. І тепер у мене різні рослинки мої. Будуть у мене ось такі. Боже, забилось название. Короче, пасхальники его называют. Но це не пасхальник. Ріпсолідопсис. О, згадала. Також он, у мене традисканції там заховані. Хойки. Ну, тут одна хойка, там сукулентики в мене є. І ось мої всі хої. Тут їх дуже багато. Тому розглядайте. Подивитися, і на них ви зможете на виставці, які там сорти в мене, що в мене тут є. Також це діточки фіалок, які я везу на виставку. Це мої традисканції, калізії. Усі пілеї, крестовники, ну і, собственно, дуже великий вибір хой. Це діточки, тих, яких великі в мене там стоять. Так що приходьте, чекаємо на вас. Завтра ми працюємо з 11 до 19. Приходьте, обирайте квіточку, яка вам подобається. Не тільки мої красуні фіалочки, стрепсики, гіснєрєві, а також і інші рослинки. Все, па-па, друзі, до зустрічі!